Яка вона, громадська робота? Про це розповідатимуть у школі соціальних ініціатив, яка стартувала на цьому тижні. Серед учасників – 5 міст Донеччини та Луганщини при підтримці ініціативної громади та міжнародних донорів. Детальніше – далі. У Слов'янську стартувала школа соціальних ініціатив. Мета проєкту – навчання волонтерів в програмі соціального спрямування. Працюватиме школа в 5 містах – Донецької та Луганської областей. Це Слов'янськ, Краматорськ, Мирноград, Лисичанськ та Рубіжне. 3 з 5 команд, чиї проєкти визнають найактуальнішими, отримують кошти на їх реалізацію. Ці 5 команд будуть навчатися, в них будуть модулі про соціальні послуги, про оцінку потреб соціальних послуг, про соціальне замовлення. Наприкінці проєкту вони будуть писати проєктні заявки на створення соціальних ініціатив в своїх містах, і 3 заявки з 5 отримають міні-гранти на реалізацію цих соціальних ініціатив. Мета проєкту – підвищити престиж соціальної роботи серед молоді, бо останні дослідження, проведені U-Report Ukraine, показали, що молодь не знає нічого про соціальні послуги і не дуже цікавиться ними, і не є відкритою на їх розвиток. Навчання в школі розраховане на молодь віком від 18 до 35 років з активною життєвою позицією та прагненням змін. Ті, що працюють з людьми, які потребують допомоги, загалом до участі подали 125 заявок з 5 міст. Соціальні послуги – це не для певної окремої категорії людей, каже Дар'я Ніколаєнко. Ми відібрали в місті Слов'янську 5 представників. Це є представники соціальних служб, це є представники громадського сектору, представниця є в нас вчителька, яка займається дітьми з аутичним спектром розладів зараз. Також в нас є представники з вузу. Ми набрали спеціально такі команди для того, щоб між владою та громадським сектором була синергія, і вони прийшли до спільної мети в взагалі розробці проєктів соціальних ініціатив. У перший знайомчий день учасники з Заходу та Сходу підписали меморандум про співпрацю. У Слов'янську партнер проєкту – Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Благодійна організація виступила ініціативою створити у нас на базі міста Слов'янськ ініціативну групу, яка буде проходити навчання з напрямку «Соціальна робота в громаді». Я дуже сподіваюся, що ця молода активна група зможе допомогти нам не тільки в рамках меморандуму, але і на подальшу роботу буде настроєна дуже активно. В межах цієї програми будуть реалізовані міні-ініціативи і отримані міні-гранти. Проєкт триватиме рік. Молодь, учасники школи пройдуть 3 навчальні модулі. Перший модуль у Слов'янську, потім у Краматорську. І завершальним стане освітній візит до Львова. Там учасники вивчатимуть досвід громадських організацій та установ, які займаються соціальними послугами. Під час навчання та реалізації проєктів їм допомагатимуть експерти.